Доброго дня. Отже, ми починаємо нашу зустріч. Хвиля миру. Чому треба заборонити ядерну зброю? І ми будемо вшановувати жертв ядерних бомбардувань Хіросіми та Нагасакі 6 та 9 серпня 1945 року. В рамках міжнародної акції «Хвиля миру», організованої Японською радою проти атомних та водневих бомб. Атомна бомба знищує величезну кількість людей. І жертви ядерних бомбардувань японських міст кажуть, людське життя несумісне з ядерною зброєю. Сьогодні ми поговоримо про те, чому. Ми покажемо документальні матеріали цих бомбардувань, жертв бомбардувань і поговоримо про міжнародний договір про заборону ядерної зброї, який набув чинності цього року, і про те, чому Україна має приєднатися до цього договору. Зараз кілька слів англійською мовою, таких вступних. Today we gather to commemorate victims of Hiroshima and Nagasaki atomic bombing by United States armed forces. This operation of intimidation. Japan is the only state which suffered from nuclear bombing during the Second World War. And horrible memories, these photographs which we will demonstrate today, provided by the Japan Council Against Atomic and Hydrogen Bombs. We hope we will show that Ukraine should join treaty on the prohibition of the nuclear weapons. We should make Ukraine nuclear-free zone. Why? Because it is a horrible weapon, because every person has a right to life. And results of atomic bombing are horrible, inhumane. It should not happen again. Now I continue in Ukrainian. Отже, договір про заборону ядерної зброї. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй більшістю голосів, більше сотні голосів проголосувала за те, щоб заборонити ядерну зброю. Такі відомі міжнародні організації, як Міжнародна кампанія за заборону ядерної зброї, Червоний Хрест, вони відчули на собі наслідки цього атомного бомбардування, бо вони працювали на місці, вони співробітники, лікарі Червоного Хреста допомагали жертвам ядерних бомбардувань. Все це є в пам'яті людей. Ми зараз побачимо деякі фотографії. І оскільки ця зброя є абсолютно антигуманною, за антигуманністю її можна порівняти з такими жахливими видами зброї, як, наприклад, хімічна зброя чи бактеріологічна зброя, атомна бомба і людське життя, вони зовсім несумісні. І тому міжнародна громадськість виступає за їх заборону. От зараз ми побачимо, до яких наслідків призводить атомне бомбардування. До нас приєднався Руслан Коцаба, і зараз він скаже своє вступне слово про необхідність вшанування жертв Хіросіми та Нагасакі. Прошу, Руслане.
Доброго дня всіх, хто мене бачить, хто мене чує. Я Руслан Коцаба, голова Українського руху пацифістів. І я звертаюся, власне, в цей такий день, символічний день, 9 серпня 1945 року. Якась хвора, схиплена, з хворою психікою голова вирішила, що можна атомним ударом, ядерним ударом, знищивши одночасно десятки тисяч людей, можна вирішувати якісь політичні питання. Як ми переконалися, що взагалі військовим способом політичні та економічні питання вони не вирішуються, але якщо зважити ціну питання, тобто за одну секунду, буквально за кілька секунд, згоріло живцем 80 тисяч людей, малих, старих, на роботі, в школах і тому подібне. І понад 100 тисяч потім згодом померли від променевої хвороби і від онкології, яка спровокована, власне, була гамма-випромінюванням. І ми, українці, які теж на власній шкірі відчули так званий мирний атом, я маю на увазі Чорнобильську катастрофу, ми вирішили приєднатися до цієї всесвітньої антивоєнної акції, щоб нагадати нинішнім політичним елітам, особливо Росії та Сполучених Штатів Америки, які володіють найбільшим ядерним запасом, бойовим ядерним запасом в світі, нагадати, що немає переможців у Третій світовій війні, немає переможців у ядерній вакханалії. Всі ці гонитва за озброєннями сучасними, вона тільки обескровлює мирні бюджети, від цього страждають мирні люди. І я хотів би, власне, звернутися до всіх людей, хто нас бачить, хто нас чує, що Україна, як перша у світі країна, яка добровільно відмовилася від свого ядерного арсеналу, а нагадаю, це був третій ядерний арсенал за кількістю боєголовок в світі, країна, яка задекларувала в Конституції нейтралітет і відмову від вступання в різні воєнні політичні блоки, власне, Україна якщо дійсно Будапештський меморандум це не є листочком паперу, ми різко засуджуємо, ми прості люди, прості пацифісти, ми різко засуджуємо політиків, які зараз хайпують на темі ядерного озброєння і гонки озброєнь ядерної зброї. Ми різко засуджуємо слова керівника парламентської фракції, найбільшої фракції, провладної фракції в парламенті Давида Арахамії, який не знати з яких причин, чи можливо під дією якихось медичних препаратів, чи можливо хтось йому він не обдумав, але він сказав, що погано, що Україна відмовилася від ядерної зброї, бо інакше б їй могли б давати гроші. Ми розуміємо, що ядерний шантаж – це теж дорога нікуди, і ми вибачаємося за слова цього альтернативного оборонного політика Давида Арахамії. І на завершення хотів би, власне, сказати, що якщо ми не зробимо висновків з минулого, нас чекає абсолютно тотожне повторення у майбутньому. І з цієї, перепрошую, шняги на Донбасі, в індустріальній частині Донецької та Луганської області, може, так само, як і в ситуації з Сирією, може розгортися полум'я справжньої, повноцінної світової війни, Третьої світової війни, де не буде переможців, де всі програють, в тому числі цивілізація людська зникне. І тому, будь ласка, думаємо, приєднуємося до руху пацифістів. І ще раз нагадую, що ми солідарні з усіма пацифістами світу, які, власне, хотіли відзначити 6 і 9 серпня. Це дні, коли американська воєнщина випробувала на мирних людях Хіросімі і Нагасакі. На той час вперше випробувала атомну зброю. Всім дякую за увагу. До побачення. Так, дякую, Руслану. Хочу нагадати, що Давид Арахамія, голова парламентської фракції «Слуга народу», заявив, ми могли б, якщо б мали атомну бомбу, шантажувати весь світ, і нам би платили гроші. Такі от настрої панують серед правлячої еліти України. І, звичайно, ці сподівання на тупу силу
сподівання на можливості масового знищення людей, якісь надії не на мир, не на розвиток, не на прогрес, а саме на силове вирішення конфліктів. Це те, що заважає розвиватися, і те, що спричиняє до багатьох трагедій. Якщо українські неонацисти мріють про бомбу, то ми бачили наслідки такої самої логіки у тих, хто цю бомбу мав. І саме через трагічність наслідків ядерного бомбардування необхідно заборонити ядерні бомби. Отже, все почалося з листа з Японії. Японська рада проти атомних та водневих бомб Генсуйко прислала нам фотоматеріали. І от на цьому слайді ви бачите лист з Японії, який ми отримали, який отримав український рух пацифістів. Це матеріали стосовно завданої атомним бомбардуванням шкоди та подальших наслідків після атомного бомбардування Хіросіми та Нагасакі. На зворотньому боці конверта зображена дуже відома в Японії будівля, це Національний музей атомних бомбардувань. Це от будівля з поламаним куполом, це колись було торговим центром. Зображення такої статуї зі слідами бомбардування, ви бачите, ну і, звичайно, власне, ядерний гриб. І гасло, яке тут написано, це заклик Хібакуся. Хібакуся – це ті, хто вижив у ядерній катастрофі. Дуже багато людей померло одразу на місці, але кількість людей також вижили, тому що вони були далеко від епіцентру вибуху. Чи могло бути так, що люди приїхали шукати своїх рідних на місце вибуху і через радіаційний фон отримали промінення, захворіли раком, але все ж таки, незважаючи на те, що життя стало більш коротким, більш повним страждань, але тим не менше люди могли вижити, вони стали постраждалими, вони стали Хібакуся, але все ж таки, на відміну від десятків тисяч тих, хто помер на місці, ці люди вижили і мали можливість закликати весь світ не допустити повторення трагедії. От, власне, ці фотоматеріали, вони з національного архіву Японії. Деякі з цих фотографій також з американських військових фотоархівів. От, наприклад, перші дві фотографії, які були серед цих фотоматеріалів. До речі, хочу сказати, що цю виставку ви можете побачити вживу в Києві, в бібліотеці імені Івана Кудри за адресою генерала Алмасова, 14. Вона там буде відкрита протягом серпня. Ми дуже вдячні бібліотеці за згоду розмістити матеріали цієї дійсно гуманітарної, абсолютно не політичної фотовиставки. Ми можемо робити для себе якісь висновки, ми можемо обговорювати щось, висловлювати свою думку онлайн, але те, що ми бачимо в цих фотографіях, це факти. Якісь висновки про те, що Україна має приєднатися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, це, можливо, предмет якоїсь дискусії, яку ми маємо між собою. Але ті факти, які ми бачимо на цих фотографіях, ці жахливі людські страждання, ці неймовірні руйнування, це вже історія. І треба розуміти, що історію треба знати. Можна її порівнювати, оцінювати, але треба знати, треба це бачити. Так? Значить, отже, на цих фотографіях перша фотографія ліворуч – це Хіросіма. От на цьому плакаті зображений вибух
ядерної бомби, грибовидна хмара, і фотографія міста, як воно виглядало для пілотів. І внизу були люди, але скинули бомбу, і одразу десятки тисяч людей, більше 50 тисяч людей просто згоріли на місці через ядерний вибух. Він має величезну руйнівну силу. А от, наприклад, люди, які знаходилися на відстані 2 кілометрів від місця вибуху, від гіпоцентру, от ви бачите праворуч на фотографії, як лікарі в лікарні Червоного Хреста лікують постраждалу. Це опіки 3-го ступеня. Тобто вони пошкоджують шкіру, вони доходять до живих тканей і вони абсолютно випалюють живі тканини людської шкіри. Вони дуже погано заживають, не кажучи вже про те, що багато людей з такими опіками отримали дози опромінення, несумісні з життям і достатньо швидко ще до кінця року померли. Оце от вибух в Нагасакі 9 серпня 1945 року. Знову таки внизу місто, там багато мирних жителів. Американський президент Трумен, до речі, збрехав по радіо, що відбулося бомбардування військових баз. Це була така брехня, щоб виправдати цей акт насправді залякування. Тому що військових причин, якихось раціональних причин для атомних бомбардувань не було. Японія вже готова була здатися, вона просила про мир. Японці тільки хотіли зберегти свого імператора, щоб уникнути якихось великих страждань через окупацію союзниками. Вони там намагалися домовитися, але американський президент Трумен вирішив, що варто залякати Сталіна, варто показати світу свою силу, диктувати умови закінчення війни і подальшого американського лідерства в світі. І от для цієї демонстрації сили були скинуті бомби на Хіросіму та Нагасакі. Ну от, якщо казати навіть про вплив не на людей, а на міське середовище, міста були просто зруйновані. Там будуть ще фотографії, але от навіть в кількох кілометрах від ядерного вибуху, на відстані 5 кілометрів від ядерного вибуху вибивало шибки у вікнах. Тобто, якщо це скло, воно достатньо жорстке ламається, уявіть собі, який вплив на людське тіло. І от тут ми бачимо на мосту Єрозуя, як тіні від цього вибуху, цей попіл, ця сажа, воно через те, що вибухова хвиля гаряча, дуже гаряча, пекельна, вона розходилася від місця вибуху, вона все крушила навколо, і навіть там, де не крушила, на певній відстані просто от випалювала свій слід на землі. І от це приклади цих тіней від вибуху і цих слідів, випалених від людських тіл, які були спалені на місці. А оце от така жахлива фотографія, це хлопець, який був менш ніж в кілометрі від місця вибуху бомби.
і він згорів заживо. Це вже 10 серпня ми фотографували на наступний день після бомбардування, фотографували в Нагасакі. Оце от руїни після ядерного вибуху. Опис цієї фотографії. Мертве місто остигає і димиться. Руїни в 400 метрах від зруйнованого торгового центру з розбитим куполом, який є зараз меморіалом трагедії. Я вже показував того листа, в якому прийшли ці фотографії. От цей торговий центр був зображений на самому конверті. Ці руїни сфотографовано 7 серпня, на наступний день в Хіросімі, і воно все ще димилося, воно все ще було страшно гарячим. А оце от руїни собору Уракамі. Його будували 30 років в Нагасакі. Це був католицький собор великий. В інтернеті можна знайти фотографії таких дуже урочистих католицьких служб в цьому соборі, але він був зруйнований за мить через вибух атомної бомби. От що від нього залишилося. І треба сказати, що атомним бомбардуванням Хіросіми та Нагасакі було знищено 90% медичного персоналу. Тобто ті люди, які вижили після ядерного вибуху, вони марно чекали на допомогу. Мало хто міг їм допомогти. З 3 десятків лікарень при бомбардуванні було зруйновано практично всі. Лише 2 лікарні залишилися відносно цілі. Тобто ця от фотографія, вона підписана в очікуванні допомоги або смерті. Це фотографія поранених в Нагасакі. Фотографія мосту Міюкі з вцілілими в Хіросімі після вибуху 6 серпня ядерної бомби. Люди просто в розпачі на певній відстані в кількох кілометрах від центру вибуху. Уходять, шукають допомогу. Оце от 2 фотографії з Нагасакі. Ліворуч на фотографії це мати годує свою дитину на станції Мічі-Оно на відстані приблизно 4 кілометрів від гіпоцентру. Наступного дня після вибуху. От ви бачите, в якому стані мати, в якому стані дитина. Як ви бачите, навіть не було можливості якось помитися, якось залікувати всі ці жахливі рани. І є ще сподівання, що життя продовжуватиметься. Але вже смертельне опромінення отримано, і шанси вижити невеликі. Ну і знов-таки лікарі намагалися допомогти. От хлопець, дівчина, які пережили це бомбардування, але у них залишилися опіки, у них залишилися опариші, у них вже почало випадати волосся. Лікарі намагаються допомогти на цих фотографіях. І після цієї жахливої трагедії, звичайно, намагалися якось розчистити, навести порядок, поховати людей в братських могилах. Генетичного аналізу тоді не існувало. І, звичайно, достатньо швидко, поспішно людей поховали в братській могилі. Але через 7 років вирішили перепоховати по-людськи. І от під час перепоховання через 7 років зробили таку от фотографію. Це дуже нагадує знамениту картину Верещагіна
апофеоз війни. Да? Така от гора черепів. Це жах, що приносить за собою ядерне бомбардування. Ще от фотографії ви бачите двох людей. Одна людина не пережила вибух ядерної бомби, інша людина все ж таки пережила через те, що знаходилася далі, і через те, що знайшла собі силу жити. Підпис тут такий. Агонія і боротьба за життя. 16-річний поштар Танігуші Сумітеру їхав на велосипеді, коли вибухнула атомна бомба. Вся його спина перетворилася на суцільний опік, від болю не хотілося жити. І вбийте мене. 14-річний Ямагуші Сені пережив ядерний вибух, але його шкіра була спотворена через опромінення, і він зазнає страждань через онкологічні хвороби. Протест проти атомної бомби дав йому сенс життя. Ну, Танігуші Сумітеру, це він кричав «Вбийте мене», я трішки переплутав тут заголовки, значить, і він не вижив. Ямагуші Сенні пережив, ну тут він намагається голитися на фотографії, ясно, що з такою шкірою якось не поголишся як слід. От, це страх і жах, це рак кожи. От, але він все ж таки вижив, і він серед тих кібакуші, серед тих постраждалих, які виступають за заборону ядерної зброї. Це фотографії з Семипалатинського ядерного полігону в Росії. Це фото з місця вибуху першої радянської бомби. Там все ще високий рівень радіації. Радянська влада не попереджала місцевих мешканців про небезпеку ядерних випробувань. Пізніше, коли почалися протести, вони ігнорувалися, і тих, хто протестував, репресували. У 49-89 роках було проведено 470 ядерних випробувань. Ну і наслідки, от, значить, на горі 12-річний берег Сидзико, селище Знаванка, цілих 50 кілометрів від полігону, але от з такою генетичною хворобою він народився. Це небезпечний вплив радіації. Знизу фотографія Елегази Нургалієва. Він має рак шкіри, рак печінки, і мешканцям його села заборонили взагалі покидати це місце. Вони жили в умовах опромінення. Він єдиний, хто вижив з 42 мешканців села. І от ще жахливі фотографії з американських ядерних випробувань. Американці, французи проводили своє випробування в Тихому океані. Зокрема, американці на Маршалових островах, на атолі Бікіні. США організували там 67 ядерних випробувань. І от ви бачите фотографію хлопчика, який отримав опіки по всьому тілу через смертельний попіл. Тому що, до речі, так само як Хіросімі і Нагасакі були дощі, ядерні дощі. Так? І так само це ж коралові атоли, піднімався пил від знищених коралів і потім з опадами, з водою він падав, людям на голову падала смерть. Ну і от цей хлопець, якому вже залишилося не дуже довго жити, тут можна бачити, які у нього жахливі хвороби шкіри з'явилися після того, як він отримав променеву хворобу.
І рибаки, які там ловили рибу, ну і можна собі уявити, що там, наскільки була опромінена та риба, знов таки опинилися в зоні радіаційного опромінення. Американські військові на екологічні міркування не звертали увагу. До речі, зараз Пентагон найбільше загроза світовій екології. Їхнє використання викопного палива, вони величезні викиди СО2 в атмосферу пов'язані саме із цією індустрією війни, із продавцями смерті. Незважаючи на американські обіцянки вести екологічно чисті війни, ну, зрозуміло, що це повне безглуздя. Мешканці тропічних атолів, де проводилися ядерні випробування, не отримали необхідного лікування. Вони змушені були просто покидати батьківщину, ті з них, хто вижив. Ну от і ще один плакат серед тих, які прислали нам представники Японської ради проти атомних та водних бомб. Це плакат присвячений договору про заборону ядерної зброї. Він був укладений, щоб покласти край цій зброї ядерного знищення. Тут певні історичні моменти. От ви бачите Сашуку Хурлоу, хібокусу Хіросіми, яка виступає на конференції Організації Об'єднаних Націй з питань укладення цієї угоди про заборону ядерної зброї. Фотографії з цієї конференції, інформація про те, що 122 країни-члени ООН, тобто більше половини, проголосували за цю угоду. Ну, щоправда, американці залякували, тиснули, не всі, хто голосував, потім насмілилися підписати, але умовою вступу в силу заборони на ядерну зброю було визначено ратифікацію угоди більш ніж півсотні країн. І от станом на початок цього року 54 країни ратифікували цю угоду, там більше 70 підписали. І на даний момент це вже норма міжнародного права, заборона ядерної зброї. Що це означає? Ну, от, тут є певна така інфографіка. Передбачено заборони на розробку, тестування, виробництво, зберігання, переміщення, використання і погрозу використанням ядерної зброї. Все це передбачено цим договором. Тобто, якщо, наприклад, Україна приєднається до цього договору і за допомогою міжнародного громадянського суспільства тиснутиме на США та Росію, щоб вони теж приєдналися, якщо США і Росія приєднаються до цієї угоди, то вони зобов'язані будуть ліквідувати свої ядерні арсенали, і вже ніколи Україні не загрожуватиме можливість під час цього ядерного змагання за світове панування між Кремлем та Пентагоном стати мішенню для ядерних ракет з того чи іншого боку. І насправді цієї ядерної війни бояться дуже багато європейців. Саме тому з великим занепокоєнням дивляться на всі ці небезпечні ігри навколо приєднання до НАТО, навколо перетворення НАТО на головного ворога ядерного роззброєння та цього інструмента ядерного протистояння Заходу з Росією. Це просто неприйнятно, що політики використовують постійно залякування ядерною зброєю для просування своїх імперіалістичних амбіцій. Як ми бачимо, цей поганий приклад дуже заразний, бо наші доморощені націоналісти також мріють шантажувати весь світ. Це жах, тому що, можливо, чи дорвуться вони до атомної бомби, це питання, але те, що постійно відбувається бомбардування мирних населених пунктів і страждають люди, це проблема.
Український рух пацифістів звернувся до президента Зеленського. Ну, від президента це переслали в МЗС. Ми окремо зверталися до МЗС. Ми писали, що в 1994 році українська нація зробила історичний крок до відмови від ядерної зброї. Власне, ще в 90-му році в декларації про державний суверенітет Україна зобов'язалася бути безядерною, позаблоковою державою, і ми відмовилися від ядерної зброї, а у подальшому, у 2017 році, за наполяганням міжнародної кампанії за ядерне роззброєння, за наполяганням Червоного Хреста, Генеральна асамблея ООН схвалила договір про заборону ядерної зброї. Цей договір був підписаний, і от ми пишемо, що в інтересах захисту права кожної людини на мир та національної безпеки України закликаємо вжити заходи для приєднання України до договору про заборону ядерної зброї, що буде логічним продовженням гуманістичної та прогресивної політики України з відмовою від ядерної зброї та створить додатковий міжнародно-правовий запобіжник для стримування агресії Росії проти України, недопущення застосування державою-агресором ядерної зброї. І все, що ми отримали, це така відписка з МЗС. Вони пишуть, що договір про заборону ядерної зброї, цитата, може поглибити розкол між державами, які володіють ядерною зброєю, та більшістю неядерних держав. Не цитати. Ну, такий абсолютно лицемірний аргумент. Люди добрі, ми хочемо жити в мирі, чи ми хочемо озброїтися до зубів, почати ядерну війну і побивати один одного? Ну, принаймні, МЗС пише, що Україна дотримуватиметься міжнародного правового режиму нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто офіційна позиція нашої держави, ми маємо залишатися безядерною державою. Це добре, і це зменшує ризики нищівної для людства ядерної війни. І от ця карта зображує цю жахливу ситуацію із ядерним озброєнням і шанси на створення безядерних зон, на поширення кількості тих держав, які підписали договір про заборону ядерної зброї. Зараз у світі приблизно 13,5 тисяч ядерних боєголовок. Як ви бачите, на цій карті найбільша кількість боєголовок в Росії, близько 6370. На другому місці Сполучені Штати, вони мають приблизно 5800 боєголовок. Далі ми бачимо, що в Китаї 320 ядерних боєголовок, у Франції 290, у Великобританії 195. От це ті ядерні запаси, які треба ліквідовувати. І ще на цій карті зображені червоним ті країни, які підписали договір про заборону ядерної зброї. Африка намагається бути безядерною зоною. Південна Америка намагається бути безядерною зоною. А от жовтим, наприклад, позначені країни, які сподіваються, що ті, хто мають ядерну зброю, будуть їх захищати. Ну, зрозуміло, що в ядерній війні власники великих ядерних арсеналів, вони ціляться один в одного. Тобто, хто не має ядерної зброї, але сподівається на захист, той може стати мішенню для ядерного нападу. Саме тому ядерна війна – це безумство. І з цим треба закінчувати.
Заборона ядерної зброї – це єдиний розумний варіант для людства. І Український рух пацифістів виступає за повну заборону ядерної зброї. Пані та панове, дякуємо за те, що приділили увагу нашій онлайн-зустрічі. Закликаємо підтримувати мирний антиядерний курс для України і для всього світу. Давайте разом підтримуємо і докладемо зусиль для досягнення миру в усьому світі, для звільнення від жахів мілітаризму, озброєння до зубів, розпалювання ворожнечі між людьми. Нинішня ситуація, нинішнє протистояння збройне на сході України і нинішня інформаційна війна, постійне розпалювання ворожнечі і нинішнє перетворення політики на війну, коли застосовується насильство для розправи над політичними опонентами і відбуваються політичні репресії, це все результат абсолютно неправильної політики, заснованої на сподіваннях, що з допомогою насильства можна досягти якогось успіху. Насильство успіху не приносить. Насильство збільшує насильство. Чим більше насильства, тим більше хаосу. І насильство гальмує розвиток суспільства. Ми маємо покласти край всім війнам. І я думаю, першим розумним кроком має бути повна заборона ядерної зброї. Така позиція Українського руху пацифістів. Підписуйтеся на відеоканали Руслана Коцаби, на канал Юрія Шеляженка, де постійно з'являються відео на підтримку миру в Україні. Лайкайте і читайте групу Українського руху пацифістів у Фейсбуку. Записуйтеся в телеграм-канал Український рух пацифістів. І беріть участь в обговореннях та в громадянських акціях на підтримку миру. Ненасильницьким шляхом досягнемо миру і щастя. Мир вам, гарного дня. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч «Хвиля миру».